Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Німеччина анонсувала військову допомогу для України. До неї увійшло озброєння, яке передадуть до кінця 2024 року. Про це повідомив німецький генерал. Загалом до кінця року Німеччина планує доправити до України 2 батареї ЗРК середньої дальності РІСТ-СЛМ, а також 2 батареї малої дальності РІСТ-СЛС. Також Україна отримає ще 10 додаткових зенітно-самохідних установок «Гепард», які озброєні двома 35-мм гарматами. Окрім систем ППО, передадуть близько 30 танків «Леопард-1А5», які нині модернізують фахівці компанії «Рейнметал». Також виділили 400 броньованих автомобілів «МРАП» невідомої моделі. Артилерійські системи постачатимуть у вигляді 12 німецьких гусеничних самохідних установок, а також 4 колісних словацьких САУ «Сюзана-2». Адміністрація Байдена відкрита для надання Україні крилатих ракет дальнього радіуса дії для українських F-16. Про це нещодавно повідомило американське видання «Політіко». Дебати навколо JASSM і готовність адміністрації Байдена розглянути можливість її передачі роблять цю ракету останньою в довгій лінійці складних озброєнь, які колись вважалися забороненими для передачі Україні. Під час своєї прес-конференції міністр оборони Швеції заявив, що уряд його країни хоче змінити політику в плані прямої військової допомоги Україні, а саме замість прямих поставок озброєння перейти до організації виробництва на території України. Цьому має сприяти, зокрема, рішення уряду Швеції про те, що з осені 2024 року на території України свою роботу має розгорнути Агенція з питань оборонних закупівель шведського Міністерства оборони. Сили оборони України розпочали використання новітніх українських ударних дронів літакового типу «Мрія». Компанія-виробник розкрила технічні характеристики цих дронів. Він має можливість віддалятися від оператора на відстань 75 кілометрів, що дозволяє завдавати удари по цілях у глибокому тилу ворога. Дрон «Мрія» призначений для знищення систем радіоелектронної боротьби, комплексів протиповітряної оборони та військової техніки. У повітрі дрон може перебувати 65 хвилин. Українські розробники представили робота «Лють», який вміє проводити штурми. Ця броньована машина розміром метр на метр розроблена спеціально для заміщення бійців під час штурму. Ще рік тому перші прототипи бойового дрона лише проходили тестування, а вже сьогодні розробники розпочали серійне виробництво. Робот створений для того, щоб максимально знизити ризики для військових, беручи на себе найбільш небезпечні етапи бойових операцій. Українські розробники запустили у серійне виробництво новий бойовий модуль «Хижак» з дистанційним керуванням. Однією з головних особливостей модуля є підтримка машинного зору, що дозволяє підвищити точність ураження цілей. Українська компанія забезпечує українських військових новим потужним антенним трекером АТ-2, який допомагає операторам дронів. Ця розробка забезпечує якісний та стабільний зв'язок. Завдяки цьому трекеру можливо передавати телеметрію та HD-відео на відстань до 200 км. Використання двох каналів зв'язку дозволяє забезпечити стабільну передачу даних навіть у складних умовах перешкод. Закупівельна агенція Міністерства оборони, державний оператор тилу, розпочала поставки зимового одягу Збройним силам України. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства оборони. Повідомляється, що Збройні сили мають отримати продукцію на загальну суму понад 2,5 мільярда гривень. Вже розпочалося постачання штанів і курток, сорочок, рукавичок, трекінгових шкарпеток, черевиків з високими берцями тощо. В одній з областей України почало працювати нове велике підприємство – мультимодальний термінал. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Цей термінал, також відомий як «Сухий порт», є великим логістичним центром. Його основне завдання – перевантаження різних вантажів.
Підприємство активно розвивається і планує в кілька разів збільшити обсяги перевантажень до 2025 року. Виробнича площа терміналу становить 14 гектарів, а інвестиції вже становлять 282 мільйона гривень. В Україні створили перший наземний робот-пожежник та передали в експлуатацію Збройним силам України. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Робот працює на відстані до 2 кілометрів і може долати складні ділянки місцевості. Цей робот – рухома платформа на гусеницях, оснащена обладнанням для гасіння пожежі водою або піною. Оператор керує роботом за допомогою пульта з безпечного місця, направляючи його до місця пожежі. Український завод спецтехніки збудував на замовлення української компанії автопідйомник, який було зроблено на шасі Ford Trucks. Висота підйому 28 метрів, виліт стріли 14 метрів. У такому виконанні автопідйомник стане в нагоді будівельним і комунальним підприємствам, які потребують техніку з такою висотою підйому, максимальне навантаження 300 кг. Україна з початку 2024-2025 маркетингового року експортувала майже 5 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур, що на 59% більше, ніж за аналогічний період роком раніше. Згідно з повідомленням, у серпні було експортовано 1 мільйон 260 тисяч тонн зерна, що на 48,5% більше за минулорічний показник. В Україні з'явились два нових індустріальних парки. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Парки збудують у двох різних областях. Обидва індустріальні парки створять приблизно 1350 робочих місць у сфері промисловості. Тепер в Україні зареєстровано вже 90 індустріальних парків майже в усіх областях України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.